Мальків вирощували в ставках Новокаховського рибоводного заводу частикових риб у селі Обривка Херсонської області. Аби зібрати мальків докупи, рибоводи використовують невід. Щоб у риб було більше кисню, відрами утворюють хвилі. Підтягують хлопці невод, вручну будуть погружати, риба вся зважується, вичислюється середня важка, щоб відповідала стандартам, і ведеться погрузка. Самий сприятливий період. У нас тут два рази зараз практикується випуск. Один проводиться весною, коли випускаємо у річки та водосховища хижі види риб. І осінню випускаємо цього літа. Усього мають зарибити близько 40 тонн мальків. Після зважування рибу вантажать до машини. Тут 9 контейнерів з водою насичено киснем. Це допоможе рибі вижити під час транспортування. Мальки травневого нересту. Вага 25-30 грамів. Зарибування Південного Бугу матиме позитивний вплив на екосистему, говорить начальниця відділу іхтіології та регулювання рибальства Миколаївського рибного господарства Євгенія Хиренко. Ми проводимо вселення рослиноїдних видів риб, коропа з метою покращення стану іхтіофауни наших водойм. Це покращення екологічного стану в зв'язку з тим, що дані види риб поїдають водорослі, що зменшує ризик виникнення задухи у літній час. Вантажить мальків до 3 машин, виходить близько 12 тонн. О 14-й годині машини приїжджають до Миколаєва на Нижню набережну. За допомогою спеціального рукава рибу випускають у річку. Додаткового нагляду за мальками не потрібно. Проте, за словами Євгена Міщенка, начальника управління Держрибагентства, є ризики, які впливають на зменшення кількості риби, браконьєри та плавзасоби. Річка Південний Буг, Дніпровсько-Бузький лиман користуються значним попитом в судноплавстві. І таких плавзасобів значно більше, ніж ті легкі моторні човни, що на даний час курсують. Дніпровсько-Бузький лиман взагалі потерпає від судноплавства. Окрім судноплавства, скидів, ляних вод і інше, а також від днопоглиблених робіт. Це значна шкода екосистемі, і в результаті чого ми змушені проводити такі заходи, як за рибами. За словами миколаївських рибоводів, це зарибання є наймасштабнішим на Миколаївщині за останні 5 років. В плані 1,5 мільйона мальків. Вже випустили близько 500 тисяч. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.